синє небо і жовті поля, кров'ю зрощена чорна рілля, зачилась душа від тривоги. Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами, ангели, перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на серпень 2023 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. «Ангели перемоги» – це цикл документальних фільмів про сучасних героїв України, які віддали найцінніше – своє життя за волю та незалежність нашої держави. Пропонуємо вашій увазі ще одну розповідь про нашого земляка, який, не вагаючись, став на захист рідної землі. Було чудове дитинство. Школа, розваги, риболовля, спорт. Особливо ж я полюбляв математику. Я мав багато друзів, але найголовнішими друзями в моєму житті стали батьки і старший брат. Згодом я мав власну сім'ю, кохану дружину та двох діточок. Працював на будівництві, мріяв стати дизайнером. Власноруч зводив будинки, робив ремонти, майстрував і вигадував нові технології. А коли на нашу землю прийшов ворог, я взяв до рук зброю і вирішив захищати своїх рідних на фронт. Денис Василенко народився 17 червня 1985 року в латвійському місті Лієпая, оскільки його батько, військовослужбовець, в цей час служив там. Он такой шустрый мальчик был и очень интересовался. Вот вы знаете, все, ну, какие-то игры, какие-то, вот везде он был как-то как заводилой такой. Он ходил в садик, я работала главным бухгалтером в саду, в детском саду, и он туда тоже ходил. Ну, очень был любимым воспитателями. Каких-то особых проблем, вот знаете, как бывает с детками маленькими или подростками, или еще что-то, я никогда в жизни, он никуда никаких не попадал, ни в какие истории. Все, очень послушный парень был. Такой, знаете, вот что не скажешь, ну, они как-то и с Максимом, со старшим сыном, очень вместе хорошо общались. Всегда был рядышком. Куда я ходил, туда и он ходил. Я любил его брать с собой на рыбалку. Вот. И старшего, и младшего я всегда их брал. Но когда старшему больше нравилась рыбалка, мы там, когда жили в Латвии, ходили за грибами. И он ходил с нами за грибами, и он глазастый такой был, он видел то, что мы пройдем с матерью, а он увидит.
Коли хлопцеві виповнилося 7 років, його родина повернулася на батьківщину до Запоріжжя. Тут Денис закінчив школу та вступив до електротехнічного коледжу. Навчання вдало суміщав із заняттями спортом – волейболом, баскетболом. Однак роботи за фахом Денис знайти не міг, тому влаштувався працювати до будівельної бригади. Хлопці у мене дуже хороші. До недавнього часу ще хвастався. Мої синочки можуть покушать, приготовить, то дом построить. Сначала рабочим работал, а потом пошло у него дело с работа с кафелем, работа с гипсокартоном. Он, эта бригада, их делали ремонты и домов, и квартир. 10 лет назад там нам было еще не очень много лет. Меньше, на 10 лет меньше. Да, меньше. А он как бы совсем зеленый. Ну, он женатый уже, ребенок у него был. И мы так далеко от города жили, ну, работали. И у него машина была, и мы попросили довезти его, нас. Вот. И тут звонит ему жена. И говорит, я сейчас женщин завезу домой. А мы обиделись, расстроились, на работе как это нас, так. Нас всего две жінки, и мы не были ни для кого чоловіка. Да, нас называли просто девочки, ну, как, девчонки. Как на работе. Поэтому, да. Это да. У нас был такой первый случай, когда мы с ним... Так это самое. Но он потом после этого уже жінками нас не обзывал. Так просто, девчонки, вы девочки. Вы старше, откуда я знаю, как вас называют. Да. Ну, мы, в общем, мне потом уже разнакомились. На работе был он, конечно, очень ответственный. У него, ну, для него не было проблем. Он, если что-то не знал, он учился, и так, и рисовал, и все. Ну, в общем, он не подходил просто так, да, вот, к работе. Дуже творча людина очень была, был, да. Паралельно з роботою Денис вчився заочно в Нікопольському університеті і щодня вдосконалювався в майстерності будівельника. Прикметно, що всі особливості цієї складної професії чоловік освоював самотужки. Завдяки самоосвіті і природним здібностям він зробив оригінальний ремонт вдома у батьків, на дачі власноруч збудував альтанку і перекрив дах, при цьому застосовував авторські розробки і напрацювання. Згодом він закінчив дизайнерські курси, бо мріяв реалізуватися саме в цій професії. На роботі він все время пытался зробити щось своє. В нашій роботі це дуже важливо, тому що є заказчики, які самі не знають, що вони хочуть. Так він підход знаходив. Да, он предлагал интернет в помощи, читал книжки. Курсы закончил он специально, потому что понимал, что ему это нравится. Он закончил курсы творческие, вот эти именно проектирование дизайна. Занимался дизайном, он и был у нас объекты, да, дизайн именно Денис сделал. Да, получилось очень. Получилось всегда красиво. При всем, он дуже неконфликтный. Вообще, мы вот сейчас вспоминал, у нас не было настройки, часто бывает. И по работе конфликты с заказчиками. Денис никогда ни с кем не конфликтовал. Как-то ему было все интересно. И кроме этого, столько людей к нему обращалось. У него постоянные звонки, он все время в работе. Он такой трудоголик, что я всегда удивлялась. А сынок, когда ты все успеваешь? Ну просто с утра до вечера. Выходных не было. Никогда он не унывал, ну как сказать, не унывал. Всегда он говорил, папа, давай это сделаем. Я говорил, давай, пошли делать. И все. Потом мы построили беседку. Еще там низко. Достал где-то чертежи и стал строить печь такую, этот стационарный мангал. Немножко не достроил, говорит, папа, приду с войны, обязательно достроим. Там немножко. Тим часом Денис Василенко одружився. У шлюбі з Людмилою у них народився син Артем. Нас познакомил наш общий друг, сейчас это наш кум. Ну, мы встретились, познакомились, как это была, наверное, любовь с первого взгляда. Мы провстречались 2 года, затем мы решили пожить вместе, но родители говорят, нет, давайте свадьбу.
Ну, мы приняли решение, что будем жениться. Поженились, жили, все было хорошо. Он был очень добрым, заботливым, внимательным. Любили отдыхать с друзьями, ходить на природу. С Артемом очень он любил ходить, ну, вдвоем, да, отдыхать, там, похортиться. У нас все как-то вся жизнь... ну, была яркая, красочная. Он всегда был очень веселый. Ну, всегда радовался жизни. То есть даже если какие-то проблемы, никогда это, ну, там, не было такого, да, вау, это проблема. Всегда он как-то все это легко, там, нет проблем, все хорошо, живем дальше. Он был очень добрым. Вот, например, я у него что-то спрашиваю, а он всегда отвечает только «да». Не может, например, сказать «нет». Он всегда был очень добрым, ну, никогда так не мог поднять голос, например. Всегда был спокойным человеком таким. Когда я был маленький, мы очень любили собирать лего, вот, конструкторы разные, рисовать, там, ходить любили вместе по паркам часто разным. Любили разговаривать, любили вместе, да, все любили делать. На балку разные ездили, на природу, шашлыки часто жарили. А наприкінці 2021 року в родині Василенків народилася донечка Вероніка. Денис був на сьомому небі від щастя, оскільки ще одна його мрія збулася. Коли у мене сестра родилася, папа був дуже рад. І я пам'ятаю, як ми йшли на роди самі, ну, от, забирати. І він був такий щасливий завжди. Я з папою йду, ми йдемо щасливі, такі, радісні всі. І коли ми ще прийшли додому, папа говорить, я такий щасливий зараз. А вже за два місяці в Україну вторглися російські загарбники. Почалася повномасштабна війна. І Денис Василенко добровольцем пішов на фронт. Хоча й не мав військового досвіду. Через проблеми зі здоров'ям він раніше не служив в армії. У него был билет этот, и он мог бы не пойти. Но он сказал: «Мам, я пойду добровольцем». Я отговаривала, но он сказал: «А если не я, то кто же? То кто? Мы должны защитить». Очень хотел дочь. Но, к сожалению, Веронике еще не было годика, и нам пришлось уехать из-за того, что началась война. Ну, не так много времени, да, вот он воспитывал дочку. И, ну, мне очень жаль, что я даже иногда думаю, что не стоило уезжать. Хотелось как можно больше времени быть вместе. Ну, он пошел добровольно, да, вот служить. И он всегда говорил, что я иду защищать свою семью, свою родину, чтобы мы жили в свободной стране, дышали, да, нашим свободным воздухом. Всегда говорил, что все будет хорошо, верь мне, что я очень аккуратный, все будет хорошо, все будет прекрасно. У нас было очень много планов, мечт. Спершу Денис Василенко воював гранатометником у складі підрозділу тероборони Васильівського територіального центру комплектування. Згодом перевівся до 59-го окремого стрілецького батальйону. Як солдат, якби був дуже відважний, дуже простий, настільки без всяких там нервів, психів, дуже був спокійний. Ніколи ні з ким не конфліктував. Все дуже було спокійне, розмірене, взважене, дуже взважене. І у нас тоді в тому 59-му батальйоні згуртувався такий взвод дуже моцний. І всі були один за одного, всі робили разом. І потім та Донецька область, було дуже, дуже багато міст, де ми тільки не захищали. І біля Бахмута були, і Кадема нас перша була, перший такий дуже бойовий досвід, це було місто чи СМТ Кадема, але вона була велика, і ми захищали там, вони були розташовані в домах, а ми там окремими групами були в окопах, в посадках, біля поля. Дуже, дуже були тяжкі бої тоді. Підрозділ Дениса Василенка пройшов великий бойовий шлях. Вони воювали під Курдюмівкою, Зайцевим, Майорськом, Павлівкою, захищали Бахмут. Був дуже щільний обстріл зі сторони
другому не скажеш. І хлопці виходили, і Денис стояв на крайній позиції, бо в нього був тепловізор. Ну, всі ж мали рації і тепловізори, все. Він стояв на крайній позиції, і він за допомогою тепловізора і рації, які були теж у хлопців, які виходили, він вивів більш ніж 30 хлопців з наших других рот та взводів. І ну, це запам'яталось. І це якийсь, ну, такий вчинок, якби то да, допоміг. Ну, він їх бачив, хлопці не бачили, де йти. Він їх бачив, він передавав їм по рації. І вони швидко-швидко добрались до наших бліндажів і сиділи всі гуртом разом. І ну, якби, ну, дякували, так, це, звісно, дякували. Ну, він якби то непомітний такий вчинок, але він спас стільки життів побратимів. Це була світліша людина. І я дуже радий, що мене судьба з ним звела. Він завжди був світлий, ну, неконфліктний. Перший приходив на допомогу усім. Будь-хто би, ну, завжди ніс позитив, улыбку. В нашому батальйоні, та також і в бригаді, ми теж в одному були мінометці з ним. Ну, що, я горжусь, що був пліч-о-пліч з цією людиною. Людина воювала, підтримувала всіх, хто розтерювався. Ну, такі ситуації, самі розумієте, люди, ну, він завжди братан, все добре, підтримував, ну, як мог. І був приміром для многих, в тому числі для мене. Ну. То, що як наскільки храбро це виконував свої завдання. Вже у 2023 році Денис Василенко разом з побратимами перевівся до 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Після спеціального навчання в Німеччині старший сержант Василенко був призначений командиром мінометного розрахунку. На початку літа бригада отримала складне та надважливе завдання – розпочати контрнаступ на Оріхівському напрямку під Запоріжжям. Кожен ранок він писав мені: «Добрий ранок, мама, все добре, я поїхав працювати». Вечором він приїжджав і казав: «Добрий вечір, все, ми відпрацювали добре, все хорошо». І я так ожидала цих звіщень. Дуже довго воював. Може би, ти переведешся в інше місце? Ну, не таке опасне. Он говорил: «А как же я буду жить со своей совестью? Как я буду жить потом? Я не могу. Мне надо защитить, мне надо... Их надо выгнать отсюда. Их надо убрать с нашей земли». 3 июля он мне написал: «Мама, все будет добре. Я поехал працювати. Я тобі напишу зранку або вечером, коли приїду з роботи». И мы прождали 3-го. Я ему писала очень много: «Держись, сынок, Господь поможет». Я молилась. Но потом ребята уже сказали, что 3-го числа в 8:30 в Юбин блиндаж, куда они приехали, где они стреляли, получается, с ночи до вечера, попала мина. И весь их расчет погиб. Вместе с Денечкой. Денис Василенко геройськи загинув 3 липня 2023 року, похований у рідному Запоріжжі. Яскравий, добрий чоловік був. Він був воїн, боєць. Він командував. Він також прислуховувався. Ну, і я знав, що він дасть таку команду, яку, ну, ніхто не буде з ним ні сперечатися, ні так. Треба, значить, треба. Так і захищали. Так і захищав. Дуже шкода, що його нема. Не вистачатимуть такого справжнього, розумного, доволі простого хлопця. Рано, звісно, судьба його забрала, але ми його всі будемо пам'ятати. Завжди. Це, ну, це воїн. Для мене він герой, настоящий мужчина. І
я йому писала стихотворення, ну, вже після, як случилось, і я там писала, що я буду старатися пронести це на всю життя, да, вот, ну, щоб діти знали, який був папа, що наскільки він вилажувався, да, в роботі, в сім'ї, непосредственно в службі. І щоб вони це пам'ятали і знали, що він герой, і щоб інші люди теж це розуміли, якою ціною дається ця свобода. Це була папіна сумка, він, ну, в ній був часто. Коли його не стало, я захотів забрати її собі, як пам'ять о ньому. Я буду в ній ходити. Можно сказать, всю жизнь. Просто вся жизнь с ним. Вот я хожу по улицам, и вот куда ни посмотрю, это все там, мы вместе ходили. Вместе все время что-то делали на этих улицах. Все время все. У меня было очень большое уважение к нему, как никому больше. Сейчас, когда потерял его, очень сложно будет. Я его так любил и люблю. Я не знаю, как я буду, как мы будем без него жить, потому что инициатором всей нашей жизни, всей нашей семьи, понимаете, вот именно он был. Віднині і до віку оборонятимуть вони рідну землю у лавах Зоряного війська і триматимуть мирне небо над Україною, доки ми будемо пам'ятати. Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів. Знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога. Коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений. Все довкола – це наша земля. Ліс і гори, степи і моря. І свинцем перебиті дороги. Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами, ангели, перемоги.